хотіла як начальник служби у справах дітей звернутися до батьків і застерегти їх від того, щоб не трапилося під час літніх канікул якихось непередбачених випадків і щоб не було ніяких трагічних випадків. Застерігайте своїх дітей від того, щоб вони звертали увагу, куди вони йдуть, на яку йдуть прогулянку. Якщо то є якісь певні закриті приміщення, що вони загороджені, що є вивіски, висять таблички, що не можна заходити, не можна туди без дозволу дорослих або, наприклад, інших людей там перебувати, то, будь ласка, щоб діти цей шанс вони не використовували, щоб вони цього не робили. Тому що ми не знаємо, що може бути за тією загорожею. Як правило, об'єкти, на яких висять таблички, що туди не можна заходити, як правило, вони охороняються. Охороняються собаками, охороняються, тобто тваринами. Тому я дуже прошу батьків, проговорюйте такі ситуації зі своїми дітьми, наголошуйте, вчіть їх, застерігайте, щоб не було непоправних випадків, щоб не було трагічних випадків, щоб діти гарно відпочили, набралися сил і в вересні місяці повернулися до школи, повернулися в сім'ї. Бо найвище щастя для батьків – це життя і здоров'я їхніх дітей. Ми знаємо, що з тих чи інших причин тварини, особливо собаки, кішки, залишаються напризволяще на вулиці. І їхня поведінка стає уже непрогнозованою на майбутнє. Наші діти, вони, можливо, хочуть і допомогти тварині, підійти, можливо, погладити. Але потрібно пояснити дітям і вам самим знати, що якщо ви не знаєте, як це робити, який підхід має бути, краще цього не робити. Тому що, розумієте, ситуація може бути непрогнозованою, ситуація може бути неадекватною. І назад вороття може не бути, тому що, розумієте, звинувачувати потім чомусь тварину, ну, ми не можемо тварину звинувачувати, її поведінку, її, скажімо, чином. Але ми, люди, особливо ми, дорослі, ми, батьки, ми маємо розуміти, як застерегти дитину, як вберегти свою дитину. І хочу звернутися до дітей. До дітей, які підліткового особливого віку. Тому що будьте пильними, будьте відповідальними, не будьте бешкетниками, скажімо так. Ніколи не думайте, що якось воно буде, якось воно пройде, і то такого не може трапитися зі мною, як трапилося, наприклад, з кимось іншим. Будьте відповідальними в своїх діях, щоб все у вас було найкраще, і літо пройшло, як найкраще має бути, відпочинок, що вам вдався. Ми дуже часто спостерігаємо реакцію безпритульних собак на велосипед. Чи не є це певною загрозою? Якщо такий випадок буває, то треба зупинитися. Треба зупинитися. Як правило, вона не на людину, а на сам велосипед. Треба зупинитись і тварина свої дії припинить. І потім вже можна далі продовжувати рух. Звичайно, зараз досить багато є технічних засобів, скажімо, які обмежують дії собаки. Так, це звукові сигнали, ультракороткі хвилі, де використовуються. Але вони досить ефективні, але їх застосування я не бачу. Для чого? Дуже рідко це буває, що собака реагує на рухаючий об'єкт велосипедиста. А якщо таке буває, то я кажу, треба припинити дії, рухатись на велосипеді, скажімо, не подавати, скажімо, тварині, не показувати свою агресію про те, що ти будеш наносити певний якийсь її шкод. Взагалі, собака – це ще світська тварина. Вона вбачає в людині свого товариша. Міський центр поводження з тваринами проводить благочинну справу, до якої просить долучитися і вас, шановні телеглядачі. Якщо забажаєте знайти собі чотирилапого друга, неодмінно завітайте до міського стерилізатора, який знаходиться за адресою вулиця Дейгана, 5А. Та не забувайте, що існують певні правила поведінки відвідувачів у центрі поводження з тваринами. Довідки за телефоном. Чекаємо на вас та сподіваємося на співпрацю.